Камера, мотор. А далі я сама хочу подивитися. Прошу. Тоді проходьте. Угу, да. Наступне. Дозвольте дорога платити платити. Потому что указана валюта 2 гривны. У нас валюта. Оглядываем. Все время оценивал этот перевод, указал не гривны. Поэтому я не могу его выдать. Все рівненько, все заклеєно, і тут у нас все заклеєно, шовчики рівненькі, нічого не помити, не розбити, все гарно. Так, тут картон у нас просто на дні лежить, це у нас тут чек. Це посилочка в мене, доставка із Європи. Чекала я на неї 7 днів. Все. Все в порядку, будемо забирати. Це картончики я витягну, він мені не має. Компліментів немає, тому що компліменти не дають, якщо ти береш з Європи. Так, папір не оставляємо, це нам не потрібно. Доброго дня, я дуже рада, що ви завітали на мій канал «Парфумні емоції». І це я знову з вами, Антоніна. Якщо хто перше зайшов на мій канал, я би попросила вас, підпишіться, будь ласка. Вам це буде не тяжко, а мені буде дуже приємно. І сьогодні хочу з вами поділитися своїм таким радістю, новим парфумом, який я заказала, зайшла на сайт. Така приваблива ціна. Я дуже мріяла давно-давно про цей парфум. Скоро у мене буде день народження. От я так подумала, потрібно собі зробити такий позитив. Як то кажуть, парфумоманіяки мене це зрозуміють. І заказала парфумчик. Він йшов до мене із Європи. Недовго. Ні в 7 чи 8, не скажу вам точно, не пам'ятаю. Я зайшла на нову почту, отримала повідомлення, зайшла на нову почту. Працівник розрізав мені цю коробочку. Я при ньому оглянула парфум. Парфум був в належному стані. Я його взяла з собою. Ну, як то кажуть, не мала терпця, зайшла у парк і думаю, зніму і поділюся своєю такою радістю, таким гарним новим парфумом, своїми підписниками і своїми шанувальниками. Покажу вам це. Може, комусь це теж пригодиться. Отака коробочка в мене. Відкриваю я її. Я вже там відкривала, я вам скину розпаковочку. Тут достаю цей парфумчик. Тут у нас лежить чек. Ну, така коробочка, та й коробочка. Тут прекрасний парфумчик. Отакий. Я вже робила стрімчик. Я цей парфумчик знаю, я знайома з ним. У мене був тестерок невеличкий, я його випробувала. Випробувала я цей пробничок свій більше року. Він у мене і відстоявся вже був, як і одлежався. І він мені з цієї, іменно з цього бренду, сподобався цей аромат Хехаус Уд. Емпатії. Саме більше і найкраще він мені здався з усіх оцих парфумів. Чому? В цьому парфумі дуже такий ут, дуже гарний, прекрасний, не такий, як у різних парфумах. Тут ут якийсь такий, він, як сказати, як нового дорогого шкафу, мебелі. Чуть-чуть відчувається відголосочок, як начебто лаку, але він переходить і іменно емпатії цей аромат про дуже гарну, прекрасну таку малину, достигшу малину. Я вам вже розповідаю про цей аромат, тому що я його знаю. У мене був, я ж вам кажу, пробничок, я його випробувала. Він мені дуже сподобався. Сподобався своїм шлейфом, таким великим, об'ємним, своєю стійкості. А саме найкраще, що мені в цьому подобається ароматі, дуже така гарна малина, достигша, така сливова, така насичена, солодка малина. І в цій малині така емоція в мене з цим парфумом. Я десь проїжджаю мимо такого, як то кажуть, заброшеного села. Нікого немає. Дивлюся, стоїть така хатинка гарненька, але вона вже не ухожена. Там дуже давно були, як то кажуть, її господарі. Їх зараз немає. Хатинка прийшла така, ну, така запущена. Я виходжу з машини, підходжу до цього, як то кажуть, до цієї хатинки. Заходжу у двір,
І дивлюся за хатинкою, такий сад. Він не входжений, такий запущений, дуже багато сушняка, гілочок, трави. Одна суха, одна квітне. І в цьому полісаднику велика-велика галявина з малиною. І малина достигша, переспівша така, і так і проситься, щоб її взяв, зірвав і скуштував. Я підходжу до цієї малини, одна квітне, друга вже достигла, хоче, щоб її скуштували. Сухо, і вона вимішує цей аромат з сухостієм, з гілочками, поряд дерева, зі сливами, яблуками, з достигшими вже такими гарними грушами. І оцей весь аромат фруктів вимішується з цією малиною. Оці гілочки сухого дерева, сухої трави, такого удо, десь пиляне, ну десь упало таке дерево, і так як не спиляне, а ви ногою підійшли, його вдарили, і вона струхшує, так одвалилося, одламані гілочки, з цих гілочок одламаних таких товстих гілочок, такий аромат уда йде, і аромат оцей вимішується з трухлим деревиною, і ви так проходите, куштуєте цю малинку, насолоджуєтесь цим ароматом, ви весь так пропитуєтеся вся цим ароматом, одяг на вас пропитується, ви виходите так з полісадничка цього і дивитеся, а за ним немає ні краю, як то кажуть, безкрайні поля. І на цих безкрайніх полях дуже багато сухостію, такої різнотрав'я, гудуть пчілки, вони собирають осінній послідній мед собі на зиму, носять свої вулички. І десь далеко невеличкий костюр, він так був вже затих. І тільки доноситься димок, такий димок доноситься, такий іменно якийсь табачний, гарний такий дим, він не гіркуватий, він такий приємний. Один отголосок до нього і вимішується з малиною, з фруктами, з сухостієм, з деревом, з удом. І оце отримується такий аромат. Зараз ми з вами розпечатаємо разом і подивимося на сам флакончик, бо я сама флакончик ще ні разу не бачила, я його тільки бачила на фотографії. У мене був відливанчик, самого флакончика не було. І так ми починаємо розпаковочку. Дивіться, гарні такі в нас шви. Тут шов, тут гарний шов. Все отак гарно. Отак шви тут у нас гарні. Сама коробочка чорного кольору. Тут у нас написано Хехаус Олд Емпаті. У мене тут 75 мг цього парфумчика. А де парфум написано? Ну так, як кожного ароматика. Тут у нас зараз окуляри надіну. Made in Italia, італіянський. Італія, ну що я вам скажу. Бачкодик дивлюся де. Ага. І бачкодик тут у нас унизу. Отут. Все вам показала. Так, ну що ж, розпечатуємо. Знімаємо самий трепетний момент. Це зняття цієї салафанової плівки. Ух, кріпко позаклеювали, він дуже зірвич. О, так, знімаємо цю пленочку чи плівочку. Ложимо, дивіться, який гарнюшки. Так, зараз розберемося, як він відкривається. Ага, отак, дивіться, отак знімається у нас така коробочка. Прекрасно, гарнюшка. Я її сюди зараз положу на лавочку, тому що я в парку зайшла зняти стрім. Так, о, дивіться, тут у нас така ленточка, на ній теж написано Хехаус Уд. І тут, а, отак боком, о, отак ось, дивіться, боком вона, ого, ого, щоб не вив, о, вверх вона, отак, о, яка прекрасна. У нас, дивіться, така книжечка, така прям як ленточка, дуже гарно, дуже так гарно, стильно, по-багатому, така прям як шкіра, ну щось таке як дермантинчик, як тканина якась, ну не папер. Ага, тут все не по-нашому написано повністю, потім можна собі увести в переводчик і почитати все, що тут про парфумчик розповідається в нас. Так? Гарно, такий парфум. Ця лінійка парфумів про Уди
кожна робиться не машина, іменно вручну. Розпис йде на кожному камінчику у нас вручну. І однакових камінчиків не буває. От якщо вантаж буде один, другий, третій, ви візьмете, оці різні камінчики будуть всі розписані по-різному. Зовсім по-різному. Так, достаю я цей, щоб не впав. Дивіться. Опа. Буде м'якенька така подушечка поролонова. Ніде, щоб не телетазм. І наш парфумчик 75 міліграмчиків. Так. Ага. Тут у нас, дивіться, на дні прописано. Тут у нас написано. Хаус буде емпатій. Бач-кодик 2102-116-85. Так, на коробочці у нас теж такий самий бач-кодик. Так що бач-кодики з коробочкою у нас зійшлися. Можна, хто, як кажуть, такий недовірчивий, не довіряє, можна зайти і провірити. От тут якась пленочка на камінчику. І провірити на сайті бач-кодик. Так, як же в нас? Ага. Як же він нас відкривається? Ага. Так що це у нас не флакончик, це у нас виходить кришечка. Підставка – це кришечка, а сам флакончик – це кришечка. Він у нас отак, дивіться, оригінально придумали. Отак закривається. Ух, такий прямо щелчок. Ух, це каміння, це іменно камінець. Каміння. Навіть не скло, я вам скажу. А оце у нас метал. Дуже тяжкий метал, теж прописаний, узор дуже гарний, красивий, прописаний. Ну, шикарний, що я можу сказати? Шикарний, такий колір розовий. Взагалі, так, будемо наносити. Збиваємо пробочку. Так, раз, два, о, раз, і все, вже пішов аромат. Ще раз на себе нанесу. О, бачите? Так, як я вам і казала. Шикарний аромат. Шикарний, гарний, насичений. В першу чергу вийшла малина. Сочна, сочна, солодка квітка малини і ягода, достигша ягода. І табак, дуже відчувається табак, дорогий, дорогий, дорогий такий гарний табак. І він дає таку якусь цьому аромату, ну, так, як вам сказати, можна і чоловіку, але такому чоловіку більш. Який полюбляє гурманські солодкі аромати. Але більш цей аромат я бачу на жінці. Іменно на, такий на жінці, тому що він такий жіночний, прекрасний. А ще цей аромат мені подобається дуже на осінь, такий осінньо, насичений, такий удово, природній, яскравий, обволокуючий. Чим мені подобається цей аромат? Як в мене був пробничок, я себе нанесла, вже довго постояла. Я робила там стрім, у мене є про цілу лінійку цих ароматів. Саме більше з усіх мені цей подобався. Я дуже чекала, коли з'явиться цей аромат, щоб я змогла його собі придбати за гарною ціною. Не просто так, а за гарною. А так як у мене скоро день народження на днях буде, і мені, як то кажуть, магазин 40% скидки до дня народження предложили. Ну чого мені відказуватися? Я не відказалася. Я думаю, візьму, куплю цей аромат, тому що парфуманіяки мене зрозуміють. Живемо один раз на світі. Як нам кажуть, не дайте поїсти, не дайте поспати, дайте вдихнути новий прекрасний аромат. О, поки я поговорила з вами, вийшов такий ут. Відчуваю. Ут прекрасний. Спочатку він виходить таким прямо як лакована нова шафа, але він вже заслався. І табак вимішався з удом, з малиною. І отримується у нас дорогий-дорогий такий шлейф. Тут такий він з амброю. І бензоїн тут відчуває. І він, коли ви на себе наносите, ви так ходите, навіть не відчуваєте, але так легенько на вас відчуваєте. І я колись, у мене був пробничок, нанесла з себе, так вийшла з кімнати, потім зайшла моя донька до мене і каже мені: ой, ма, ти що, з малини щось робила, чи ти малину придбала, де в нас малина? Я кажу: та ні, зайка, кажу, це нас не малина, я її не придбала, це в мене пробничок нового парфуму. Вона каже: ой, як приємно пахне, прям такий, каже, малина, аж каже, прям захотілося самі малини скуштувати. Дуже гарна малина. Зараз малинка приховалася і вийшов фрукти. Вийшли такі груша, слива, яблучко навіть чути.
і така квіточка відчувається такого, якихось таких квітів різних, сухоцвітів аж. І гілочки. От тут такий уз вже зробився, не як мебельний, а вже більш такий, як осінній. Дуже відчувається таке, як чуть-чуть, як така сирость, прірність осіннього листя, осіннього, як то кажуть, лісу. Десь там пеньочок, десь коряга якась така вимішалася з зеленню такого деревини. І доноситься така малинка. Дуже гарний, прекрасний аромат. Мені дуже сподобався, мені дуже він подобається. Він такий дуже шлейфовий, дуже амбровий, шлейф буде великий, дуже огортаючий, ви будете дуже гарно, як в гарному на такому платі, такому білому пол із розпущеними волосами. І в цьому ароматі, як видно, себе нанесетесь, хочеться окунутися в цю прекрасну, гарну, таку сиру, суху, таку золотаво-червону листаву осінь, і в білому гарному платі з розпущеними волосами хочеться кружитись, кружитись і танцювати, і танцювати, і танцювати. Ну, на цій ноті буду закінчувати свій відеоогляд. Якщо вам сподобалося, підписуйтесь, ставте свої лайки, вибачаюся, задавайте свої питання, пишіть. Може, ви якийсь спробували сильний парфум, може, у вас якийсь любимчик є, може, похожий на цей аромат якийсь є. До побачення, до нових відеооглядів.